Усім привіт! Моє ім'я Таня Лі. І я з радістю поділюся з вами найсвіжішими кліпами, що з'явилися в ефірі телеканалу М2. Співак Трач презентує кліп на чуттєву композицію «Ти кохання мого життя». Автором слів і музики стала всім відома співачка і композитор Гайтана. Щодо автора відеокартини, то ним став кліпмейкер Влад Разіховський. Такому творчому тандему якнайкраще вдалося вцілити у життя пристрасне зізнання від закоханого чоловіка. В минулому Володимир Трач представляв Україну на найпрестижніших міжнародних джазових фестивалях у складі відомого українського гурту «Мен Саунд». А вже сьогодні співак Трач підкорив нас своїм ніжним голосом, палким почуттям і, звісно ж, потужною чоловічою енергетикою. Дивимося кліп. Як без тебе дихати, як без тебе жити мені, кожна мить без тебе зима. Що зі мною діється, наче світ зникає, коли тебе біля мене нема. Зайвих слів багато, але певен досі кожен з нас. І досі зна, що ти єдине свято, бо в твоїх очах живе завжди моя весна. Моя весна, бо ти все маєш, за те, на що так довго чекав. І ти це знаєш. Що ти накоїла, я без тебе наче не я. Всі думки про тебе лише в серці моїм полум'я. Дівчино, ти тільки моя. Зайвих слів багато, але певен досі кожен з нас. Досі зна, що ти єдине свято, бо в твоїх очах завжди живе моя без.